Доброго дня, вітаю. Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці? Як ваш настрій? У мене добрий настрій, слава Богу, я і діти, ми в безпеці. Дякую. Дуже тішимося, що ви сьогодні змогли приєднатись до нашого етеру, що можете поспілкуватись, тому що в нас така непроста тема сьогодні. Я думаю, багатьох вона зачепить, тому що говоримо сьогодні не тільки в контексті прощення когось, але й в контексті вибачень. І хочеться от у вас, як саме як у психологині, сьогодні запитати: а для чого взагалі люди вибачаються? Яка основна мета цього дійства? Ну, якщо брати таке, скажімо, просто людський світогляд, тому що християнські надії дещо інші, але взагалі в цілому людей об'єднує ідея вибачатися – це полегшення почуття провини. Коли у людини гарно розвинута рефлексія і почуття емпатії, що мій вчинок міг завдати болю людині, міг створити для неї якусь крутну, складну ситуацію, почуття викликати негативні. Це почуття полегшення після почуття провини. Пані Анно, скажіть, будь ласка, чи можна вважати тоді вибачення перед іншою людиною актом прояву слабкості? Ні, ні в якому разі. Іноді у нас транслюється таке, особливо так, як я дитячий і сімейний психолог, і я дуже часто бачу, що іноді таке транслюється дітям, що якщо ти вибачаєшся і визнаєш свою провину, це означає, що ти показуєш свою слабку сторону своєї особистості. Але, скажімо так, щире вибачення, воно є навпаки ознакою того, що це сильна особистість, яка бере на себе відповідальність. І іноді батьки кажуть, навіщо мені вибачатися? Я ж все для дитини роблю, там зірвався якось емоційно, дитина мене довела або зірвалася. І так от, це такий наслідок, такий у мене характер, така реакція. Але потім, коли діти підростають, особливо в підлітковому складному віці, тоді хочеться від дітей побачити, що вони також розуміють, що вони можуть якось скривдити своїм тоном, своєю манерою спілкування. Але якщо у дітей не було такого прикладу, що і батьки можуть також вибачатися перед дитиною, пояснити, всі живі люди, всі роблять помилки, і це нормально вибачатися і знову налаштовувати стосунки з нової чистої сторінки. А якщо ми загалом говоримо про вибачення як певний такий процес, ми сьогодні розказували в одній з наших рубрик про те, з яких компонентів, з одним із досліджень має складатись вибачення. Проте, можливо, є якісь певні етапи, яким чином, в принципі, правильно вибачатись не тільки в сім'ї, а в спілкуванні будь-з ким, хто тобі цінний або з ким просто ти товаришуєш. Перший крок до вибачення – це взагалі пошук контакту, тому що буває так, що ситуація і стосунки будь-які, професійні, особистісні, вони зайшли занадто далеко, і тебе з тією стороною просто нема контакту. Тобто перший крок – це пошук цього контакту, де це можна зробити фізично, по телефону, через месенджер, через імейл, через лист на аркуші. Ми мало пишемо один одному вже листівок і листів. Ось. А другий крок – будь-якого процесу вибачення є найголовніша мета – це щирість. Якщо це щиро, якщо це про налагодження стосунків або, наприклад, візьмемо ситуацію не розлучення пари, а візьмемо ситуацію бізнес-партнерства. І почати, наприклад, нові проекти і розійтися в різні сторони – це окей. Але якщо були якісь скрутні, складні ситуації у спілкуванні, і одна сторона могла скривдити іншу сторону, то вибачення – це як старт також нового шляху. Тому що процес вибачення і пробачення, він дуже важливий, тому що обидві сторони отримують полегшення. Ось в чому
цікавість саме такого спілкування. Анно, скажіть, будь ласка, тоді, якщо говорити саме про процес вибачення, тоді яких слів при вибаченні говорити не варто? Ну, ви знаєте, перше, що спадає мені професійно на думку, це не робити з вибачення процес маніпуляції для обох сторін. Тому що буває так, що вибачення, воно використовується лише для того, щоб знову зблизитися з людиною, отримати довіру, пробачення, але продовжувати нічого не робити нового для того, щоб цієї ситуації знову не траплялось. І дуже часто вибачення буває, особливо в аб'юзивних відносинах, воно буває лише для того, щоб один з партнерів, знову ж таки, особистісні, сімейні, бізнес-стосунки, професійні, щоб інша сторона просто розслабилася і знову підпустила тебе ближче. І іноді вибачення, на жаль, використовується для такої маніпуляції. Тому варто це робити щиро, якщо це не щиро, а з деяких інших, можливо, навіть і корисних маніпулятивних дій, то це просто не вибачення, це стратегія для будь-чого. А як вибачення, вон... так. Вибачте, будь ласка, ще перебила, продовжуйте думку. Вибачення, знаєте як, якщо це ми побачимо такий християнський світогляд, то ми бачимо, да, як в Євангелії описується процес взагалі вибачення, да, як люди починають життя заново, де Христос при своєму земному житті пробачає, ось, і відпускаються, да, гріхи, там, скажімо, земним словами, да, помилки, які були вчинені. І людина починає отримувати зцілення і фізичне, і емоційне, і душевне. Ось вибачення – це взагалі, якщо казати для людей-християн, то це просто процес свого розвитку особистісного. Це просто життєвий розвиток. Твоя особистість так розвивається. І на щебель ти стаєш вище, якщо ти рефлексуєш і ти думаєш, а взагалі, а де і кому я міг завдати шкоди? Вчинком, думкою, емоцією. Це така глибока рефлексія. Але не всім вона притаманна, на жаль. На жаль. А якщо загалом розглядати ситуацію, я якось спілкувалась з однією сімейною парою, теж ми говорили про сварки і про вибачення, власне. І чоловік в цій сімейній парі сказав про те, що іноді він вибачається перед дружиною не тому, що відчуває, що він винен, чи щось таке відбувається, а просто для того, щоб затушити оце полум'я сварки, для того, щоб далі якось спілкуватись. Скажіть, будь ласка, наскільки це по-мудрому постійно вибачатися в таких випадках? І взагалі, чи завжди потрібно вибачатися, якщо не тільки з сімейної точки зору, а загалом дивитись на ситуацію? Взагалом, як я попередньо вже, бачите, ми так трошки в цю тему пішли, про сімейні відносини, про відносини, де саме вибачення слугує для одного з партнерів процесом маніпуляції, на жаль, відбувається так, що вибачення – це просто якийсь такий, скажімо, процес, подія, де обидва партнери отримують якусь свою, скажімо, стратегію, вони зблизилися і продовжують накопичувати свої образи. Тобто, скажімо, відвертого, щирого розмови і поділитися, а що можна зробити для того, щоб рухатися далі, не знову попадаючи в цю ситуацію, яка була попередня, іноді нема такої, знаєте, емоційної зрілості. І я також, як психолог, зустрічаюся з парами, де є просто хронічні процеси, начебто і вибачення було, але повтор ситуації, знову не відчуття партнера, наскільки було йому неприємно, боляче, яку реакцію це визвало. Або навпаки, коли партнер каже: «Так, вибачаю», але потім дуже довго маніпулює і згадує, повертається в ту ситуацію. Тобто, скажімо, полегшення не
не відбулося. І напруження у парі, воно залишається. Тому для вибачення потрібна щирість і ця емоційна зрілість, коли можна дійсно відверто зазирнути туди, що там відбулося, поділитися почуттями, взяти на себе відповідальність. Як зробити так, щоб цього не повторювалося? Анно, скажіть тоді, будь ласка, мені, як треба робити, що треба взагалі робити, якщо людина, ну, я попросив вибачення, от сказав, що я не правий і так далі, але ця людина, перед якою я вибачився, не хоче мені пробачати. Як на це реагувати правильно? Реагувати з розумінням того, що зараз відбулося найголовніше, що помилка, вона, скажімо так, була побачена людиною, це перше. У кожної людини свій бар'єр і свої ліміти на пробачення. Для якоїсь людини, взагалі для дітей, вони дуже щиро і швидко пробачають, тому що вони, ну, ідуть у життя далі. Для людей, дорослих, дуже різні, скажімо, темпи, періоди і процеси вибачення. Для якоїсь людини дійсно потрібно роки, щоб щось забути, щоб була дуже складна ситуація, травматична ситуація. А буває так, що одна сторона вибачається, як ми вже сказали, про щирість, перш за все, щиро вибачається, а інша сторона не готова навіть озвучити про пробачення. Ну і тоді треба обидвом сторонам рухатися далі все одно. Тому що якщо відбувся найголовніший процес признання помилки, і людина готова йти далі і не повторювати цього з іншими, це вже чудовий, гарний життєвий процес. Але буває дуже по-різному. Дійсно, бувають люди, які, як я, як психолог, іноді роками носять ці складні емоції і дуже складну важкість на душі для вибачення. Тому що іноді буває так, що і змінюється життя після такого вчинку, і не в кращу сторону. І тому, якщо людина живе з такими наслідками і була скривджена, але отримала вибачення, можна і зрозуміти і цю сторону, якої завдали психологічної, моральної шкоди. Тому ось так буває в житті. Це життя, воно дуже різне. Це точно. Пані Анно, і реакції у людей різні. Та, маю до вас ще одне запитання в контексті ситуації вибачення перед кимось і в контексті прощення. Яким чином це взагалі впливає на людину, яка вибачається, і на ту, яка вибачає? Як оце вміння впливає на життя, можливо, на здоров'я, на взаємини? Ви знаєте, те, що споглядаю я з професійної точки зору, це дійсно процес зняття якогось тягаря душевного. Тому що буває так, що дуже багато психосоматики, якщо, наприклад, слухачі після нашої бесіди загуглять, подивляться взагалі джерела виникнення психосоматики, в багатьох випадках це саме образа і це відчуття, коли ти не можеш пробачити. От так от дивно, але дійсно, от, скажімо так, це також тягар. Але і відчуття провини – це також тягар. Тому, у, скажімо, людей, які можуть дійсно визнати, що так, важко пробачити, або навпаки, важко вибачитися. Визнання проблеми свого процесу – це вже пошук нових шляхів для того, щоб його виправити. Це вже просто пошук, шлях до себе. А як я можу це зробити? Ну і мотивація, для чого я це роблю. І іноді, як я вже сказала, що роками люди можуть жити з відчуттям і образи, того, що вчинили погано, але не вибачилися. І потім наступає якийсь момент, де людина дивиться на своє життя і відчуває, що це за неї з минулого іде тінь. І саме ця тінь, якщо заважає, заслоняє тобі реальне життя, і ти відчуваєш, що це дійсно тягар,
то тут людина вже хоче працювати. Вона звертається до психолога, можливо, йде на сповідь. Це можуть бути і паралельні процеси. Це було б чудово. Анно, ми дуже дякуємо вам за те, що ви допомогли Дякую нам розібратися в цій темі. Наостанок, можливо, у вас є якась порада або ж побажання для наших слухачів? Так, є порада і побажання. Ну, по-перше, для того, щоб ми цінували це спілкування, цінували ці миті, які нам у контакті дають позитивні емоції. Тому що те, що може створити людина для людини, це неймовірно. Моя професія це показує. Тому, якщо ми можемо, чогось ми не можемо, на жаль, контролювати, вирішити. Але поруч нас є люди, на яких ми впливаємо вчинками, словами, своїми діями. І от дорожити кожним моментом і навколо себе робити цей світ краще і додавати більше добрих справ. Так ми змінимо цей світ потрошечку найкраще. Дуже вдячні вам, пані Анно, за те, що ви сьогодні були Дякую. З нами в етері, за те, що знайшли можливість приєднатися. Вам, в свою чергу, також бажаємо Боже благословень, миру в серце, миру за вікном. Ми, надію, ще якось з вами обов'язково почуємось. Всього вам найкращого. До побачення. До побачення. Найкращого. Обирай найкраще. Радіо «Голос надії».